Короче, тут заблудиться можно з цим коридором їхнім. Вот, я на 9-м поверсі, а є ще 10-й і на 8-му ще каюти. Ці каюти, що зліва, вони без вікон, бо вони всередині корабля. Ті, що справа, це з вікном. Ну, мені повезло. Маю віконечко. Ступеньки. Типа з собакою тут можна сидіти. Йдемо пройдемося туди, потім повернемося. Номер 981. Тут я живу. Там люди сидять, віддихають, не хочу їх знімати. Ліфт є на кораблі, можна ліфтом. Пливемо. Я дивлюся, всю дорогу стоять буйки в морі, я не знаю, чи видно. Типа якби дорогу нам показує туди плити. Ага. На 10-й поверх відкрита площадка. П'ятий, сьомий машини, третій поверх поїзда. Мощна штука. От ми на 10-му. Це ще не зайшло, класно, все видно все. Да, ну фури тут паркують, коротше, капець. Кожен метр займають свобідний, квадратний. О, і труби. Дим чорний не йде, наверно, от блю все-таки заправили. І каталізатори в них нормальні. А вітерець такий. Хоча по воді навіть і не скажеш, штиль такий повний. Так, наверх не можна. О, це курілка за стеклом. А вон ще один пливе. Як там пише, Фін Лайнес. Може фінський корабль. Фінські. Хотів сказати авіалінії, бля.
морські лінії. Що такого плану, як у нас похожий теж. Дві труби. Загружають туди фури, хоч ззаду, збоку заїжджають і спереду. Красота. Наверх закрито піднятися. Столики, можна посидіти, чай, кофі попити, півка, віскі, тут що хочеш можна купити собі. Ну, хто за рулем, тому не можна. Бо будеш з'їжджав з парома, можуть дати трубочку дихнути. І будеш мав великі-великі проблеми. Людей нема, всі пішли спати, мабуть, відпочивають. Зайдемо сюди, зайдемо. Що у нас тут на 10-й? Тоже мені каюти, каюти. Старенький корабль видно, ну сюди гарно, чисто. Ще якийсь контейнеровоз.